Зранку курсанти, а по обіді музиканти. На Прикарпатті курсанти поліції без музичної освіти створили унікальний духовий оркестр. У чому його родзинка і чому диригента називають легендою, розкаже Жанна Дучак. В актовій залі Луганського навчально-наукового інституту імені Дідоренка репетиція в розпалі. Раз, два, три. Оркестр віртуозно виконує композицію за композицією. Класичні марші чергуються із сучасними українськими і зарубіжними естрадними творами. Анна – курсантка 4-го курсу і одна із учасниць оркестру. Розповідає, родом із Донеччини, торік у травні евакуювалась на Прикарпаття разом зі своїм університетом. В перші дні навчання до них на пари завітав диригент курсантського оркестру у пошуках талантів. Вона теж спробувала свої сили і ось вже більше року грає в музичному колективі. Це нові знайомства, новий колектив, хлопці, це більше спілкування. І це мені дуже подобалось. Я прям прагнула ходити на репетиції, щоб там якось поспілкуватися або ще щось. Це дуже дало мені адаптацію. Оркестр зближає нас. В дитинстві Анна кілька років займалась на фортепіано, а нині в оркестрі грає на іншому інструменті. Мені подобається маленький барабан. Я не знаю, як іншим, але мені було взагалі не важко. Просто треба було звикнути до команд Ярослава Степановича. Це вперше в мене було, коли мною керують під руку, треба починати або ще щось. Це було важко. Дівчина – одна із небагатьох, хто має за плечима хоч якісь музичні знання. Решта учасників оркестру не лише ніколи не грали на музичних інструментах, а навіть нот не знали. Я прийшов в нульовий. Незнання нот – це дуже велика проблема. Реально, дивишся в цю книжечку на перших часах, і ти не розумієш, що тобі потрібно грати. Наявність музичної освіти не головне, запевняє диригент Ярослав Степанович. Навчити грати він може кожного, якщо людина має талант і бажання. Саме за цими критеріями і відбирає з року в рік учасників свого оркестру. От поступило, наприклад, їх 250 чоловік. 250 чоловік кожного я окремо прослухав. Я відбираю курсантів, які Бог дав слух і ритм. І, надіюсь, мені просто, як кажуть, просто народі, треба мати нюх до того. Ярославу Степановичу 76. Курсантським оркестром, єдиним в Україні, він незмінно керує вже більше 40 років. В музичному світі про чоловіка вже давно ходять легенди. За його здатність за лічені місяці робити хороших музикантів, навіть із людей без музичної освіти. Головна риса, щоб заохотити їх, зацікавити їх, щоб вони, не будучи ніколи музикантом і не знаючи, що, в принципі, на чому воно, як воно грається, він потихеньку починає любити той інструмент. Секрет, я вам скажу, в чому. Це абсолютно індивідуальний підхід до кожного курсанта. Я вивчаю його особову справу. Коли потім я з ним розмовляю, і оцю струну треба зачепити, щоб він мені і це розказав, і це розказав, а потім і пограв трошки. Все це в комплексі з постійними репетиціями. Свої музичні навички курсанти відточують щодня, навіть у вихідні, по кілька годин. Ігор опанував гру на альті та зіграв свій перший концерт у складі оркестру вже за місяць. Запитували мене, як це так швидко сталося. А ти сам розумієш, як це стало за місяць, коли вчу то, що люди вчать там по пару років? Сам не знаю, чесно. Я не знаю, як він це робить, але це просто, ти приходиш і вже робиш те, що він каже. Я не знаю, як це виходить. Він, мабуть, цей чарівник. В арсеналі оркестру понад 10 композицій – від невеличких маршів до сучасних естрадних творів. Репертуар свій музиканти постійно розширюють, додаючи до нього нові популярні мелодії. У складі оркестру нині трохи більше 20 учасників. Раніше було більше, каже диригент. Але останні роки набори курсантів постійно зменшуються, відтак шукати таланти стає все важче. Грає унікальний колектив нині не тільки на всіх урочистостях у вузі, а й на різних заходах міста. Жанна
Курчак, Зноя Автонас. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».